Трагічна смерть. У Фанчикові 13-річна дівчина покінчила життя самогубством. Сміттєва проблема. В Ужгороді відбулася сесія міської ради. Позачергова сесія у ЧОПі не відбулася через відсутність кворуму. Важливі рішення. В Ужгородській райраді розглянули низку питань. Літературна премія «Дебют Закарпаття». Кого нагородили відзнаками на День письменника? Вітаю, це «Час пік». У студії працює Яна Тимчук. І далі про найголовніші події України та світу. Реакція на вакцину. Згідно з інструкцією виробника, протипоказаннями до застосування вакцини CovishShield AstraZeneca є підвищена чутливість до діючої речовини вакцини, лихоманка при супутніх захворюваннях, порушення згортання крові та ослаблений імунітет. Про це на брифінгу повідомив заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар Віктор Ляшко. Лише в 1,2% вакцинованих від коронавірусу зафіксували реакції на вакцину, вони були незначними. Про це під час години запитань до уряду у Верховній Раді повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Також відомо, що на Закарпатті найменша кількість щеплених від COVID-19 з початку кампанії вакцинації в Україні. За тиждень в регіоні встигли імунізувати всього 244 особи. Закарпаттю необхідно введення червоної карантинної зони, інакше в області може статися колапс медичної системи. Про це заявив директор Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Анатолій Пшеничний. 748 випадків COVID-19 виявлено на Закарпатті за минулу добу, померли 12 пацієнтів. Новий антирекорд. Ситуація із захворюваності на Закарпатті у місті щодня погіршується. Міський голова подякував медикам, які вдень і вночі стоять на варті здоров'я. А всіх жителів міста попрохав без нагальної потреби не відвідувати місця значного скупчення людей, не наражати себе на небезпеку та дотримуватись всіх карантинних норм задля збереження свого життя. Ми знаємо, що сьогодні досить сумна статистика, антирекорд Закарпатті і антирекорд в Ужгороді. 141 новий хворий за минулу добу. Ми збільшили ще кількість ліжко-місць до 190 в міській клінічній лікарні. Також інші медичні заклади також збільшили кількість ліжко-місць. Але ситуація вкрай складна, тому що щодня поступає багато хворих з важкими станом перебігу хвороби. Шокуюча звістка, яка сколихнула всю область. 13-річна школярка із Фанчикова наклала на себе руки. Ввечері 3 березня дівчину знайшли повішеною у прибудові власного подвір'я. Вона виявилась подругою 16-річної дівчини, що загинула осінню 2020 року. Подробиці трагедії – далі у сюжеті. Шокуюча трагедія, причини якої рідні не можуть зрозуміти. В селі Фанчиково 13-річна школярка наклала на себе руки. Самогубця виявилася подругою 16-річної дівчини, яка загинула осінню 2020 року, а її загадкову смерть обговорювала ледь не вся Україна. Страшну звістку повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці місцевий житель та активіст Сергій Волошин. Тільки що мені скинули чергові матеріали, на жаль, я не знаходжуся там в інстаграмах і так далі. Всі вже знаєте, що в селі Фанчиково повісилася 13,5-річна дівчинка. Це була подружка тієї Сабіни, яку гвалтував з 12 років її відчим. Як розповів батько загиблої, цього фатального вечора дівчина прийшла додому, сіла на терасі і з невідомих причин відмовилась заходити до будинку. Поки рідні перебували в домі, школярка затягнула зашморг. Рідний брат дівчини знайшов її повішеною в стайні. Малий прийшов із пілорами з роботи, кажу, малому, іди та у доки піштися на городів, іди відпусти пса великого чарку. Він заходить із пілорами, то вона повісила. Мені навіть не відповіли, коли це могло статися. Місцеві ж розповідають, родина дівчини не конфліктна, ніхто не розуміє, що ж спонукало дівчину на такий вчинок. Мама вдома, діти в неї, там є дочка в них маленька дівчинка. Старший є брат, 2004 року народження, працюють адекватні люди, нормальні. Ви її подружки? А як думаєте, чому так сталося?
Ви вчилися разом? Так. Ви все таке закону. Ну, я не хочу нічого сказати. Незадовго після трагедії в соцмережі з'явилося повідомлення подруги загиблої з текстом «Скоро буду». Ймовірно, адресоване воно саме покійній подрузі. На щастя, цю смерть вдалося попередити. Справою займається поліція. Наразі слідчі проводять досудове розслідування в цій справі. Також залучили ювенальних поліцейських, які зараз спілкуються з рідними, спілкуються з оточенням дівчинки і встановлюють всі обставини, за яких сталася така подія. Ми розглядаємо абсолютно і відпрацьовуємо абсолютно всі версії. Тобто наразі вони ще перевіряються, тому про щось конкретне говорити поки не можемо. В Україні останнім часом зросла кількість дитячих самогубств. Не виключено й те, що причина таких вчинків – вплив негативного контенту в соцмережах. Поліція закликає батьків перевіряти мобільні телефони дітей і проводити з ними розмови, аби убезпечити від необдуманих вчинків. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов заявив, що Україна вступила до третьої хвилі світової пандемії. Крім того, Інститут епідеміології та інфекційних хвороб Національної академії медичних наук підтвердив наявність в Україні британського штаму коронавірусу. За словами міністра, британський штам небезпечніший за європейський штам. Вища швидкість передачі, важкий перебіг хвороби та складна клінічна картина. Степанов додав, що в МОЗ прогнозують зростання кількості заражень коронавірусом до кінця епідсезону, орієнтовно до кінця квітня. За добу 4 березня в Україні діагноз COVID-19 встановили більше 10 тисяч осіб. У лікарні потрапили понад 3 тисячі людей, а померли 172 хворих. За добовим приростом хворих на COVID-19 Україна зараз на 6-му місці в Європі та на 10-му місці у світі. Проблема сміття сьогодні стала головною на третій позачерговій сесії міської ради. Розпочалося засідання зі звернення депутатів до вищих органів влади щодо побудови сміттєпереробного заводу. Адже майже 99% полігону твердих відходів заповнені. На порядку денному одне питання щодо благоустрою прибудинкової території багатоквартирного будинку та вивезення твердих відходів із його території. Про це і більше дивіться далі. На засіданні Ужгородської міської ради зібралось 33 депутати. На порядку денному одне питання – затвердити проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки, ліквідувати сміттєвий майданчик біля будинку та облаштувати територію поряд. Міський голова заветував рішення минулої сесії. Суть цього рішення була в тому, що виділялася земля для ОСББ на проспекті Свободи, будинок 31. Виділялося біля 30 сотин, і фактично майданчик для сміття відходив на цю територію. На жаль, цей майданчик він обслуговував десь біля 11 будинків на проспекті, на вулиці Жемайте. І фактично ми звужували права мешканців інших будинків. Тому мер заветував, і фактично наша фракція «Опозиційна платформа «За життя» не підтримувала рішення і минулої сесії. Депутати погодилися з тим, що потрібно опрацювати цей проєкт рішення – виокремити територію, яка буде майданчиком для сміття, який на сьогодні обслуговує 11 будинків. Після цього затвердили для ОСББ територію та передали їм у користування, а це майже 3 тисячі квадратних метрів, наголосив голова. Частина цієї земельної ділянки, яку планувалося передати цьому ОСББ, на тій ділянці розміщений майданчик для збору твердих побутових відходів. В випадку прийняття цього рішення потрібно було цей майданчик звідти прибрати. Тому мешканці прилеглих будинків не мали би змогу куди виносити свої тверді побутові відходи, тому що його фактично не було. Тому ми внесли пропозицію, щоб на наступній сесії здійснити поділ цієї земельної ділянки таким чином, щоб приблизно 30 метрів квадратних з цієї земельної ділянки вилучити, щоб майданчик, який там зараз знаходиться, щоб він там і залишився.
Натомість мешканці будинку по вулиці Проспект Свободи, 31, просять всю територію та запевняють, що біля кожного з 10 будинків, які зносять до них сміття, є місце для створення окремих сміттєвих баків. Просять, щоб їм дозволили поставити контейнери біля кожного будинку, встановити сміттєвий бак закритого типу та дитячий майданчик. Ми робимо все своїми силами за свій кошт. Ми дуже просимо нам допомогти. Ми хочемо цю мусорку розформувати. На цьому місці є велике кільце і насадити там квітів. Біля кожного дома встановити по 2 мусорники. І не буде збиратися сміття в одно місце, бо мусорників ніде в нашому районі немає, тільки в нас, і весь район носить мусор до нас. Створена робоча група, яка буде займатися дослідженням та подальшим вирішенням питання. Депутати направили звернення до вищих органів влади. Щодо побудови заводу по сміттєпереробці, майже 99% полігону, куди звозять сміття з обласного центру, вже заповнено. І зовсім скоро не буде куди вивозити тверді відходи. Проігнорована сесія. Депутати від 3 фракцій не з'явилися на позачергову сесію Чопської міської ради. На порядку денному одне питання про передачу майна та баланс Чопської громади. Чи був кворум та що вирішили міські обранці, які прийшли на сесію, дивіться далі. Депутати Чопської міської ради зібрались на позачергову сесію. На порядку денному одне питання – звернення депутатів Чопської міської ради щодо передачі рухомого та нерухомого майна. Обласні, районні ради повинні приймати рішення про передачу до комунальної власності відповідних територіальних громад окремих об'єктів спільної власності територіальних громад, які знаходяться на їх території і задовольняють колективні потреби виключно цих територіальних сьогодні. Що чітко прописано в законі. Проте через відсутність кворуму сесія не відбулася. Не з'явились на засіданні представники 3 партій – «Рідне Закарпаття», «Слуга народу» та КМКС. На жаль, кворуму не було. Одне єдине питання було. До нас поступила інформація про те, що на сесії, яка планується завтра відбутися у Ужгородської районної ради, буде підніматися багато питань, в тому числі про передачу або непередачу майна. Депутати зібралися тільки по одній причині, щоб нагадати деяким авантюристам від політичних сил дотримуватись чинного законодавства. Є закон, в якому чітко прописано, майно повинно передатися. На засіданні був і представник від Ужгородської районної ради. Попри те, що сесія не відбулася, депутати та жителі громади висловили свою позицію. Ті об'єкти, які на даний час задовільняють колективну потребу, тобто надають послуги, надавали і будуть надавати послуги, як в соціальній сфері, так в медичній, в освітній, вони всі передані. Крім медичного закладу, воно в стані так, передачі по Приозерній вулиці. В законі чітко написано, що передається не тільки нерухоме майно, а і рухоме майно, яке за допомогою яких надавалося медичні послуги населенню. І рентгенапарат, і той УЗД-апарат, який вже вивезли з ЩОПа, і він тепер в Ужгороді знаходиться, ви маєте передати чітко, згідно останнього інвентаризаційного опису. Якщо наші депутати не хочуть приймати активну участь в роботі нашого міста, давайте ми звернемося від громади міста, позбираємо підписи і звернемося з підписами в районну раду, в обласну. Ну чому це так має бути? Народ їх обирав одинаково, щоб всі служили вони нам, нашому народу, нашої громади. Але ж вони дозволяють собі не приходити на сесії. Після численних обговорень присутні депутати підписали звернення, яке планують озвучити під час засідання Ужгородської районної ради. Децентралізація підрозуміває під собою увеличення сил і можливостей громади. І це значить, що все, що знаходиться в місті Чоп, це повинно залишатися в місті і обслуговувати жителів міста і оточуючих сіл. Опозиційна платформа «За життя» в Чопі підтримала звернення в районну раду. Присутні депутати запевняють, згідно закону децентралізації, майно, яке належить району, має перейти у власність громадам. Саме це питання будуть підіймати на черговій сесії Ужгородської районної ради.
На одній з АЗС, що розташована неподалік села Баранинці Ужгородського району, поліцейські у співпраці зі співробітниками УСБУ провели спецоперацію і затримали фігуранта на гарячому. Зловмисник саме передав покупцю 2 гранати і 2 десятка боєприпасів до автоматичної зброї та отримав за товар грошові кошти. Оперативники поліції Ужгородщини затримали чоловіка під час збуту зброї та боєприпасів. Зловмисника поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Невдовзі йому повідомлять про підозру у скоєнні злочину. В Ужгороді відбулася сесія Ужгородської районної ради. Районні обранці з затримкою та все ж таки розпочали роботу. На друге пленарне засідання з'явилося 33 депутати, які питання розглядали, а які виключили із порядку денного. Дивіться далі. Одні додали, інші питання зняли з розгляду порядку денного. У Ужгороді відбулося засідання районної ради. На початку сесії Чопський міський голова передав депутатам райради звернення громади міста Чоп. Є одне єдине прохання. Згідно чинного законодавства передати майно у власних територіальних громад. Дякую. Каменем спотикання стало питання про внесення змін до бюджету Ужгородської районної ради на 2021 рік. Депутатів поки що немає одностайної думки щодо розподілу цих коштів. Є певні напрацювання, членами профільної комісії було детально обговорено, були різні пропозиції стосовно розподілу. Прийняли ту пропозицію, яку подали на розгляд сесії, але сесія її не підтримала. Тому я думаю, що профільна комісія буде збиратися знову. То, що є створений район, але є районна рада, є 42 депутати, але практично вони не мають можливості вирішувати проблеми, які виникають у районі. Оце саме велика біда. Дуже багато питань виникло з цією реформою, які зараз ще вирішуються якби по накатні, а далі вони просто не будуть вирішуватися. І будуть люди наші страждати від цього, що багато питань просто залишаться невирішені. Із залишкового фонду минулорічного бюджету депутати та районні обранці виділили 2,5 мільйони на функціонування районних рад Перечинської, Березнянської та Ужгородської громад, тим самим забезпечивши погашення заборгованості за комунальні послуги та виплати заробітних плат працівникам районних рад. Давно вже такого не було ситуації, що у районних рад, у органів місцевого самоврядування є заборгованість, але станом на сьогодні маємо такий факт, що заборгованість є перед працівниками. Зараз ми її, відповідно до рішення даного, ми її зараз виплатимо обов'язково всім. На сесію з болючим питанням звернувся і Перечинський міський голова та депутати міськради щодо передачі нерухомого майна Ужгородської райради до Перечинської громади. Зокрема, мова йде про переміщення Перечинської міської бібліотеки. Інші будівлі перейшли все до інших громад, крім бібліотеки, яка чомусь не хочеться передати Перечинській громаді. Тому я більшість з вас я знаю персонально, знаю як достойних управлінців, поважних людей. Тому я вас прошу не голосувати за це рішення, а достойно вийти з цієї ситуації. Запустити роботу наших дитячих бібліотек, бо це неповага до нас усіх, до дітей, до всіх нас. Депутати проголосували за виключення об'єктів з програми приватизації, що у подальшому дасть змогу передати будівлі як Чопської, так і Перечинської громад на баланс останніх. Інноваційний метод ремонту. На Закарпатті у Виноградівському районі розбиту дорогу залатали старим килимом. Фото з таким ямковим ремонтом розмістили учасники спільноти Виноградів сьогодні у Фейсбук. У коментарях під постом люди жартують про те, що таким чином ця дорога стала червоною доріжкою у Виноградові і що так у місті зустрічають місцевих депутатів. У дописі йдеться про дорогу місцевого значення у Виноградові, котра виходить на трасу державного значення М-23, що веде до угорського кордону та КПП «Вилок». В Ужгороді відкриють новий спортивний комплекс. Йдеться про стадіон «Спартак» і будівлю для
з Дюсшор, з футболу. На території стадіону «Спартак» реконструювали колишній вокзал «Туризм». Сьогодні це багатофункціональний спортивний комплекс європейського рівня. У ньому є все для повноцінного фізичного розвитку юних спортсменів. Тренажерний зал, реабілітаційний центр, навчальні класи, гуртожиток і навіть музей видатних футболістів Закарпаття. 3 березня святкують Всесвітній день письменника. В Ужгороді майстрів слова нагородили літературною премією «Дебют Закарпаття». Кожного року члени журі обирають серед молодих письменників двох лауреатів. Премія почала своє існування ще у 2007 році. Хто став лауреатами премії цьогоріч – дивіться далі. 10-та ювілейна премія «Дебют Закарпаття» відбулася в Ужгороді. Кожного року члени журі обирають серед молодих письменників двох лауреатів. Премія почала своє існування ще в 2007 році. Однак в силу певних обставин кілька років її не вручали, тому цього разу відбулося ювілейне вручення. За першу книжку або першу ґрунтовну публікацію. Може бути і публікація журнальна, але вона має бути об'ємна, це не може бути одне оповідання, наприклад. І на що ми орієнтуємося? Ми орієнтуємося на рівень, що має бути художній рівень. Ясна річ, що премія «Дебют» – це премія авансу. Ми самі слідкуємо за літературним процесом. На Закарпатті він не такий бурхливий, книжок виходить не так багато, а тим паче, якщо врахувати, що перші книжки, ну то їх виходить, ну, може, з десяток в рік. Тому ми слідкуємо за цим процесом, відбираємо кращі і потім їх обговорюємо і приймаємо рішення. Лауреатом став Василь Лавер за збірку коротких оповідань «У тіні Ердега», робота над якими почалася ще в 2013 році. Ця книга побудована, ну, я думаю, що от як математик, скажу, як синусоїді. От починається більш такі жорсткі оповідання, потім трішки легші. Сюжетні лінії, звісно, різні. І основною моєю метою було просто написати цікаві історії, котрі буде цікаво читати, і кінець яких буде важко передбачити. От, скажімо, кінець не буде читатися з перших абзаців. Вперше в історії премії цьогоріч відмітили дитячу книжку «Маленькі історії» Дарчика та Мікі. Лауреатом стала Жанна Хума. Книга народилася з коротких казок, які мама спочатку просто нашіптувала своєму сину. Далі поступово почала переносити це все на папір. Спочатку вона публікувалася в різних періодичних виданнях, як в Україні, так і за кордоном. З часом казки поєдналися в одній книзі. У цих казках є тільки добро, тому що не як письменниця, а як мама я писала їх для свого синочка, і тут немає взагалі такої проблеми, як поділ на добро і зло, що треба перемогти якогось негативного героя і все буде добре. Тому що я переконана, що ми перемагаємо не злих якихось там, не знаю, монстрів чи клонів, а ми щодня працюємо над собою і перемагаємо самих себе. Тобто головна ідея цієї книги – це бути кращим сьогодні, ніж я був учора, а завтра – бути кращим, ніж я був сьогодні. Незважаючи на те, що Жанна Хома отримала премію дебютанта, в її арсеналі вже чимало досягнень. Вона стала головним редактором першого в Закарпатській області журналу для дітей «Чарівний ліхтарик», де публікує свої казки. А нещодавно з'явився перший закарпатський мультсеріал для дітей про Дарчика та Мікі, який виготовляє телеканал «Перший кабельний». На Закарпатті почалося масове цвітіння шафранів у популярній туристичній локації дендропарку «Березинка» під Мукачевом. Тут росте 50 тисяч шафранів на 35 гектарах парку. Наразі квітне 40-50% шафранів. У парку людно. Цими вихідними тут очікують дуже багато відвідувачів. Люди милуються квітами і роблять селфі на фоні фіолетових галявин. Такою була інформаційна картина п'ятниці. Дивіться більше на нашому сайті vantv.com та на все добре.